Слава Богу! Це велика привілегія знову бути тут, бути в Домі Божому з святим народом, разом з вами читати Слово Боже, разом мати збудову, і що Бог може бачити, що Бог може використовувати навіть дітей, коли дуже глибокі думки, здається, в такій простій формі посилати. Слава Богу! Зараз досить тяжкий час, багато наших планів, вони порушені, досить багато хто каже, та ну що наперед взагалі можна загадувати, не знаю, що завтра буде, що прилетить чи не прилетить. І я сьогодні хотів би якраз трошки пороздумовувати про наші плани, наші думки на майбутнє, про наші мрії. Перше місце, яке я хочу зачитати, це перша книга Самуїла, 8 розділ, з 4 віршу. Перша Самуїла, 8:4. Розповідається про непростий період в історії Божого народу, коли вони управлялись через суддів, коли мали досить багато воїн, досить часто їх завойовували, постійно були в окупації. І на той момент суддею був Самуїл, дуже гарна людина, але він уже постарів. І народ переживав, що буде далі, як можна далі жити. 1 Самуїла 8:4. Тому зібрались усі ізраїльські старішини, прийшли до Самуїла в Раму і сказали йому: ось ти вже в похилому віці, а твої сини не йдуть твоїми слідами, тому постав над нами царя, аби він нами правив, як це є в усіх народів. Проте Самуїлові не сподобалось те, що вони просили, мовляв, постав нам царя, аби він нами правив. Тож Самуїл звернувся в молитві до Господа, а Господь так відповів Самуїлові: прислухайся до голосу народа та до всього, що вони тобі кажуть. Адже не тебе вони відкинули, але вони знехтували мною, аби я не був їхнім царем. І 9 вірш. Однак зараз послухайся їхнього прохання, але обов'язково застережи їх, пояснивши їм права царя, який царюватиме над ними. Ось як змінилась ціла епоха, коли закінчилось правління суддів Божих, обранців, кого Бог вибирав, і почався період царів. Народ побачив своє майбутнє в тому, щоб у них був цар, як і всіх навколишніх народів. Вони вирішили, от буде сильна рука, буде людина, яка всю корупцію прибере, все зробить добре, от тоді заживемо. Часом в наших думках, от якби змінити цю обставину, от якби ця людина була при владі, тоді було б все добре. І Бог прислухається до, можна сказати, ультиматуму свого народу. Він ставить царя за бажанням людей. Такого, як люди бажали, щоб був високий, стрункий, був презентабельним, щоб був мужній, щоб він проводив війни, ну і щоб прислухався до народу, до думки, що ж люди хочуть, і за їхнім бажанням і робив. І Бог ставить Саула. Все те, що люди бажали, так і було зроблено. Але коли ми читаємо в подальшому, ми бачимо, які подальші наслідки досить були гіркі. Неодноразово Саул саме прислухався до народу, а не до Бога. І тоді народ терпів поразки, тоді тікали від ворогів. Також неодноразово Саул допускав непослух Богу, через що взагалі був відсунутий від царства. Також в один момент був, він зламав договір з гівонітянами. Він їх винищив, через що вже після смерті Саула пройшло багато років, але ізраїльський народ пережив страшний голод за гріхи царя Саула.
Вони вибрали, вірніше, Бог їм дав царя за їхньою думкою, за їхнім бажанням, за їхньою мрією. І це мало дуже тяжкі наслідки. Потім Бог дав царя по серцю своєму. В свій час, в інших обставинах, Бог вибирає Давида. І в діях про це і пишеться, після його зміщення, тобто Саулового, Бог підніс Давида, щоб той був їхнім царем. Бог так говорив про нього: Давид, син Єсея, такий чоловік, який мені подобається. Він робитиме все, що я бажатиму від нього. І через Давида було велике благословення на Ізраїлі. Проходили століття, Ізраїль відступав від Бога, але Бог неодноразово казав: заради Давида, заради мого вибранця, я відкладаю свій гнів, я знову милую цей народ. Завдяки одній людині, яку Бог дав. Часом наші мрії нам здаються дуже гарними. Якісь плани ми будуємо, ось так буде нам добре в майбутньому. Але коли Бог нам щось дає, коли Бог нам обирає, це і справді є велике благословіння. Друга історія, яку хотів би згадати, записана в другій книзі царів, в 20 розділі, описується царювання Єзекії. Це теж досить гарний цар був, який був близьким з Богом. І от що, ну, мені подобається в нього, він неодноразово міг смирятися і просити дуже сильно у Бога про милість над народом, про своє життя. Він міг ублагати, навіть здавалося, в тяжких обставинах, і Бог слухався, Бог прихилявся і давав свою милість. Але вже пройшов час, і Бог через нерозумні дії каже Єзекіїлю, царю Єзекії, 20 розділ, 17 вірш. Ось надходить час, коли все, що є в твоєму палаці, що набули твої батьки аж до сьогодні, буде забрано до Вавилону. Не залишиться нічого, так, сказав Господь. А з твоїх синів, котрі народились від тебе, і походитимуть від тебе, деякого заберуть, і вони стануть євнухами в палаці вавилонського царя. Страшні слова про майбутнє. Відповідь Єзекії. На це Єзекія відповів Ісай: і все ж, приємну звістку ти мені повідомив від Господа. І додав: у всякому разі, поки я житиму, буде мир і безпека. Отака мрія. Прожити в мирі, в безпеці, мати комфорт, мати все для життя. А що буде після? Ну, там уже на інші розбираються. На жаль, часом наші мрії можуть бути зосереджені суто на нас, на нашому комфорті, на тому, щоб було добре нам. І замість того, щоб просити в Бога за милість для інших, можливо, і на майбутнє, часом ми можемо звужувати наші прохання, наші мрії до нас, аби було добре нам. І, на жаль, коли одне покоління не думає про майбутнє, на жаль, наступним поколінням дуже, дуже тяжко. Я думаю, якби Єзекія так само ревно молився про своїх дітей, про майбутнє їхнє, як про своє, Бог би мав змилостивитись і продовжити добрий час. Тому хай Господь благословить нас не думати тільки про своє благо, не мріяти тільки про добре собі. Третя історія, третя мрія. Псалом 132. Господи, пам'ятай Давида і всі його поневіряння, як він присягався Господеві, давав обітницю всемогутньому Богові Якова.
Не війду я в спальню свого дому і не ляжу на постіль свого ліжка. Не дозволю своїм очам заснути і задрімати своїм повікам. Доки не знайду я для Господа місця оселі всемогутньому Богові Якова. Такі серйозні слова, таку сильну обітницю дав Давид. Він мав велику мрію, величезне бажання побудувати Божий храм. В іншому псалмі пишеться: «Мене з'їда любов палка до твого храму». Наскільки Давид мріяв, щоб Господь не жив, щоб Господня присутність не була просто в якимсь наметі, а це була велична будова там, де народ міг би поклонятися Богу. В першій книзі Хронік, в 17 розділі, більш детально про це пишеться, але я більш уривками буду зачитувати. 17.1. Якось, коли Давид замешкав у своєму палаці, то він промовив до пророка Натана: «Ось я живу в палаці з кедрового дерева, а ковчег Господній з оповіту під наметом». А Натан відповів Давидові: «Це, що в тебе на серці роби, адже з тобою Бог». Але тієї самої ночі сталося так, що до Натана було Господнє слово такого змісту: «Іди та передай моєму слузі Давиду, щоб сказав Господь, не ти будуватимеш мені храм, щоб я в ньому перебував. Хіба я, мандруючи з усім Ізраїлем, будь-кому сказав, хоча б одному з суддів Ізраїлю, чому ви досі не збудували мені храму з кедрового дерева? Тож тепер скажу твоєму слузі Давиду: я взяв тебе з пасовиська від отари, аби ти був володарем над моїм народом. Я був з тобою скрізь, де лише ходив. Я знищив перед тобою всіх твоїх ворогів, зробив твоє ім'я славетним. А коли сповниться твій вік, ти приєднаєшся до своїх батьків, то я підніму після тебе на престол твого нащадка одного з синів твоїх. Я зміцню його царство, і він збудує мені храм, і я утверджу його престол навіки». Слава Богу! Ось Бог відповів на величезну мрію, величезне добре бажання Давида. Наскільки було це велике бажання, наскільки Давид хотів, щоб Господь мав храм. І Бог відповідає: а я в когось це просив? Часом у нас можуть бути дуже гарні мрії, дуже добрі бажання, ось треба це зробити, ось було б так добре. І справді може це бути з найкращих наших побуджень. Але часом Господь може відповісти: а я в тебе це просив? І Бог відкриває майбутнє Давиду. Він каже: ти не побудуєш храму, але після тебе повстане твій син, він збудує храм. І далі Бог ще більшу дає обітницю: твій нащадок царюватиме навік. Бог показав свої плани. На далеке майбутнє, коли прийде Месія, коли нащадок Давидовий постановить царство непорушне навіки. Який Бог великий! Давид приходить своєю мрією, гарною, доброю мрією. Бог її рушить, каже: так не буде. Але відкриває свої плани. Набагато більші, набагато грандіозніші, набагато щось цінніше. І Давид погоджується з тим. Не буду вже далі зачитувати, як Давид приносить вдячну молитву і каже: Господи, хто я такий, що ти так підвищив мене? Він уже не згадує те, що він хотів, те, що він у Бога просив. Він уже живе мрією Божою, Божими планами, тим майбутнім, який Бог йому показав. Це неодноразово зустрічається в Біблії. Авраам мріяв про одного сина. Бог виводить його вночі, показує всі зірки і каже: ось стільки твоїх нащадків буде. В нього була невелика мрія. Бог дав йому набагато більшу.
За часів Христа було багато людей, які мріяли про відновлення царства Ізраїлевого, про визволення, про те, що буде ось царство Ізраїлю. Але Христос збирає тих людей і показує щось набагато більше. Через них Христос будує своє царство небесне, яке буде стояти, коли навіть земля зникне. Христос починає тут свою церкву. Коли ми приходимо до Бога з нашими мріями, коли ми йому довіряємо наше майбутнє, коли повністю смиряємося перед його планами, Бог може дати щось набагато більше, набагато приємніше, щоб ми жили його цілями. То що робити з нашими мріями? Три шляхи, якими може людина піти. Перше, особливо такі непрості часи, багато людей просто відмовляються від якихось планів. Ну, буду жити, як живеться, там якось буде, та що загадувати наперед. І люди просто зневіряються і живуть від дня на день, навіть боячись дивитись минуле. На жаль, досить часто і так, і в церкві більше такі, та нічого про майбутнє й думати, впереді тільки буде скорбота велика, будуть великі гоніння, буде антихрист, нічого наперед взагалі думати. Другий шлях, на жаль, деякі люди просто починають жити в якихось віддалених, абстрактних мріях. Ну от якби не було війни, ну от якби мені дали мільйон, от тоді б я зажив. Якби наслідство якесь до мене прийшло, а я б те збудував, я б те купив. І людина вже не живе реальним життям. Вона вже в своїх думках, вона вже там в своєму гарному домі живе, не дивлячись, що насправді в цім житті твориться. На жаль. Але третій шлях, який ми можемо взяти з прикладу Божих людей, це віддати свої мрії Богу. Вилити перед ним свої бажання. Боже, я хочу ось так. Але хай буде не воля твоя, не воля моя, але хай буде воля твоя. І Бог досить часто прислухається і дає навіть те, про що ми вже забули мріяти. Слава йому. Тому на закінчення хочу основні думки згадати. Найперше, не все, про що ми мріємо, що здається нам добрим, справді в майбутньому буде для нас благословенням. Або часом те, що ми випрошуємо у Бога, воно просто не своєчасне. І воно може принести нам прикрість. Друге, це не треба обмежувати наші бажання, наші мрії і цілі лише своїм комфортом. Господь може через нас, через наші прохання благословити інших, дати милість для навколишніх. І третє, це віддаваємо свої мрії і бажання в Божі руки і стараємося пізнати Його волю, Його мрії, те, що в Його бажаннях. На закінчення зачитаю з Післання до Ефесян, з 3 розділу, з 18 віршу і нижче. Ефесян 3:18. Зрозумійте разом з усіма людьми Божими, яка широка, довга, висока і глибока любов Христова. Я молюся, щоб ви пізнали цю любов, яка перевершує всі знання, щоб вам сповнитися всією повнотою Божою. Слава Богу! Який може своєю силою, яка діє в нас, зробити незрівнянно більше, ніж те, про що ми можемо молитися і мріяти. Слава Богу, який може своєю силою зробити незрівнянно більше, ніж те, про що ми можемо молитися і мріяти. Пізнаваємо любов Божу, пізнаваємо Бога, і Він може через нас діяти набагато сильніше, ніж ми про це можемо думати чи мріяти. Він є Бог великий і люблячий. Слава йому! Амінь!